У Харкові ліквідовують наслідки вечірньої атаки. Ворог вдарив по середмістю ракетами за годину до комендантської. 9 людей отримали поранення, серед них 4-річна дитина. Одна із ракет влучила в офісне приміщення і ще 2 – в наукову установу. Потрощено оселі харків'яна, також кав'ярні та крамниці. Спалахнули пожежі, які загасили рятувальники. Все довкола місця влучання всіяно вибитим склом. Крім того, довелося евакуйовувати із розбитих будівель 16 людей, зокрема і 2 дітей. Це була 3-я атака за добу на місто. Даний ракетний удар був здійснений, за попередніми даними, ракетами типу С-300 з території Білгородської області. На даний час ми маємо 3 потрапляння цих ракет